Впродовж теми Миколаївський морський порт продовжує допомагати нашим захисникам. Черговий бронетранспортер після ремонту, виконаного працівниками порту, повернувся на службу. Цього разу оновили БТР 28-ї окремої механізованої бригади. З перших днів російської агресії миколаївські портовики допомагають армії. Ремонт техніки – не єдиний спосіб, але дуже показовий. Хотів, ребят, поблагодарить от всей души за ремонт нашего БТР, правда, старенького, но дуже-дуже рабочего. Очень хорошо ребята сделали, просто душа радуется. В цьому БТР-60-му капітально відремонтували обидва двигуни, ходову частину, замінили радіатор. Машина прийшла до Миколаєва після боїв на Донбасі. Ну, стан був процентів 15 от того, що повинно бути. А зараз, в нього, ну, почти 100. Працюють портовики на волонтерських засадах. Ми в основному виконуємо роботу у производстві. А в проміжутках, якщо є свободне час, то займаємося цими машинами. Порт займається ремонтом техніки, тому що ми, як і всі українські люди, хочемо миру. И хотим, чтобы на нашей земле было спокойствие для наших детей и внуков. Спасибо ребятам, которые берутся за это дело. У нас хорошая бригада, коллектив дружный и с пониманием относятся к поставленным задачам. Спасибо волонтерам, что помогают запасными частями. Бійці 28-ї бригади і портовики, причетні до відновлення бойової машини, відзначені грамотами командування військової частини. А БТР одразу попрямував до місця проходження служби. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.